Ція стала хворобою номер один. Чи є схильність до цієї недуги? Чи справді епідемія COVID-19 поставила відбиток на психологічному здоров'ї людей. Чи варто приймати заспокійливі, якщо відчуваєш тривогу, та куди зрештою звертатися, аби собі допомогти? Сьогодні дізнаємося у лікаря вищої категорії невролога та психіатра Наговського ігоря. Доброго дня, Доброго дня! Чи можемо одразу дізнатися, чим відрізняється е, спеціальність психолога від психіатра? Ну тут я повинен сказати так, що психолог має вислухати людину, е, вона може, так скажемо, мати свою рідну сповідь йому, е, ну і дати певні поради. Проте, психолог не має ні права, ні фіз... ні фактично знань для лікування тих чи інших психічних розладів. Тому лікування розладів має здійснюватися психіатром. Психолог може допомагати ну, в, так скажемо, певній такому моделюванні поведінки. Ну, але щоб люди розуміли, що якщо є ті чи інші розлади, то це є компетенція психіатра. Тобто, якщо є депресія, то обов'язково депресія теж і її напевно, і варто лікувати медикаментозно. Тут розмови не вистачить. Розмови тут точно не вистачить. А хоча, ну якщо так говорити про депресію, ну, запобігаємо наперед, то легкі депресії можуть лікуватися психотерапевтично. Но сесії психотерапії проводить психотерапевт, це лікар, який має відповідні знання, вміння і досвід. А чи можна депресію визначити за головними симптомами, які є у кожної людини? Чи це дуже індивідуально? У когось там можливо надмірна емоційність, хтось і йде в себе і не хоче ні з ким спілкуватися? Ну депресія це дійсно емоційний розлад, але для того, щоб було чітке ну розуміння проблеми, ми маємо дати що ж таке депресія. А для депресії характерні три головні ознаки. Перша – знижений настрій. І не просто знижений, а стійко знижений настрій. Тобто, ну це видно і оточуючим, і рідним. Ну і пацієнт сам має сказати, що в нього знижений настрій. Друге, це зниження задоволення від життя, медичний термін ангедонія. Тобто в житті нас ну, той радує, ну, є ті чи інші моменти, котрі дають справжню радість. Пацієнт, котрий має депресію, не може радуватися нічому. Якщо навіть і виникають короткочасно ці речі, то вони дуже короткотривалі і частіше при атипічній формі депресії. І третій головний симптом це є зниження енергії. Тобто пацієнт з депресією не може працювати так, як, повинен, як він раніше працював і як повинен він працювати. Він знесилений. Тобто, ну, як правило, дві з цих трьох ознак повинні бути для того, щоб можна було сказати, що це депресія. Депресія, а да, ми тут можемо сказати, що часто люди розуміють під депресію тимчасове зниження настрою, яке відбувається в результаті якоїсь ситуації. Допустив автомобільну аварію, маєш матеріальні збитки, погіршився настрій. Ну це не є депресія, це є ну депресивний стан, зумовлений якоюсь, так скажем, ситуацією. Він да дійсно не потребує лікування, сам по собі пройде. Я перечислив три основні ознаки депресії. Також для депресії характерно песимізм, тобто завтрашній день буде поганий, погіршення самооцінки, пацієнт почуває себе меншовартісним, почуття провини. Хоча, якби розбиратися, вроді ніякої вини немає, але пацієнт почуває цю провину. Також і тілесні прояви депресії, соматичні прояви депресії, це порушення сну і апетиту. Як правило, це є ранішнє безсоння, тобто пацієнт прокидається в четвертій годині ночі і вже не може спати чи в третій. А також, як правило, порушується апетит. Тому якщо є два з головних симптомів і два з додаткових, тих, що я перечислив, тоді ми можемо говорити, що людина високоймовірно має депресію. Ну і далі тоді вже слідуючий момент, який є дуже важливим для того, щоб розпочати лікування. Ці симптоми мають тривати два тижні і більше. Так тобто до двох тижнів ми можемо не починати лікування з надією на те, що якби воно минеться, якщо це результат якоїсь події. Ну це мова про ранню стадію депресії. Чи Нема ранньої стадії Нема. депресії. Депресія по теперішній класифікації ділиться на легкий депресивний епізод, помірний і важкий. Ну важкі діляться з ознаками психозу чи без, тобто чи є порушення психічних функцій, мислення, тобто галюцинації і помилки мислення. Якщо це є легкий депресивний епізод, то да, мож, може бути опція не медикаментозне лікування, а тільки психотерапія. Але як правило, коли до психіатра звертається, то рідко хто звертається з легким депресивним епізодом, частіше це все таки помірний або важкий, і більше того, люди роками ходять з депресією по різних спеціалістах, терапевтах, гастроентерологах, кардіологах. Чому? Тому що ще в додаткових симптомах, я власне випустив, є болі в різних ділянках тіла. Це може бути головний біль, біль в області серця, шлункові розлади, нудота. Ну і дійсно пересічно людина думає, що їй болить серце, шлунок, чи ну, от, шукає допомоги, бо їй все таки болить. Вона відчуває, як ці відчуття, і вона відповідно звертається до сімейного лікаря, а відтак до інших спеціалістів. Проводяться самі ну, різні обстеження. Ці обстеження не виявляють органічної патології. Ну і власне проходять деколи місяці, а деколи роки роки, перш ніж ну, вона знайде спеціаліста, який розбереться і скаже, що це депресія. Тому ваша передача правильна, людей треба інформувати, вони мають чути, що це, мають знати основні прояви даного розладу, і тоді вони можуть своєчасно звернутись до лікаря, бо є величезна проблема в лікуванні депресії це втрачений час. До чого призводить цей втрачений час? А, ну, це вже ми якби переходимо до морфологічних аспектів депресії. Бо фактично депресія це виглядає як функціональний розлад. Тобто, якщо зробити МРТ пацієнту з депресією, то ушкодження не буде. Хіба що якщо він хворіє тривалий період часу, тоді вже буде атрофія гіпокампа. Ну і можна запідозрити, але не специфічно. Тобто, ну магніторезонансна томографія, аналізи крові, інші обстеження в УЗІ. Вони не покажуть депресію, тобто ви там не отримуєте ніяких даних, які би можна було запідозрити депресію. Депресія ставиться на підставі бесіди лікаря і пацієнта. Це діагноз, який виставляється шляхом клінічного інтерв'ю. Якщо ми спізнюємося, тобто ну не починаємо, фактично треба починати лікування депресії на протязі першого місяця захворювання. Через ну два тижні ми якби даємо часу, все-таки подивитися, чи це стійкий знижений настрій. А відтак треба назначати лікування. І це те, що ви запитали, що тут слово потрібне, добре слово, звичайно, потрібне, і воно трошки стіляє. Але треба до слова додати молекулу, котра відновить обмін речовин. Бо якщо ми сказали не про клінічні ознаки депресії, а про морфологічні, то відбувається наступне. Не вистачає медіаторів, тобто передатчиків інформації між нейронами, між клітинами, які відповідають за емоції. І це приводить до тих симптомів, які я вже озвучив. Оцей дефіцит нейромедіаторів серотоніна, дофаміна, норадреналіна – і приводить до того, що в людини виникають ці симптоми. Тобто ми тут аналогію даємо, ну, наприклад, з діабетом. При діабеті не працює підшлунково, не виділяється достатньо інсуліна, ну і, відповідно, не може засвоїтися глюкоза. Ну Ми ж не кажемо пацієнту з діабетом: візьми себе в руки, перестань хандрити, починай бігати, і тобі все пройде. А часто такі поради ми чуємо від близьких, навіть, ну, родичів пацієнтів, що от, що вона собі взяла, що вона так не хоче бути здоровою, що вона собі внушила. Ну і от подібні, якби казки, на жаль, приводять до того, що пацієнт з депресією ще більше погіршує свою самооцінку, бо він же ж якби вин і так має почуття провини, котра є симптомом депресії. А тут йому кажуть, ти винувата, тому що ти не хочеш бути здоровою. Ти ж була здорова, чому ти стала нездорова? Тому це велика проблема іменно психоосвіти людей, які мають це розуміти, що пацієнт з депресією, так як і пацієнт з діабетом, ну, не є винуватий конкретно, що його це болить, що він хворий. Це є просто хвороба. На морфологічному рівні, якщо не лікувати депресію, так як я сказав рано, то відбувається атрофія синапсів, тобто їх стає менше. Фактично, ну маса мозку незначно, там вона зменшується, але тим не менше, можливості мозку стають гіршими. І відповідно при тривалому лікуванні ми щось можемо відновити, але можливо не в тій мірі, в якій можна відновити це, якщо буде раннє лікування. Ви, до речі, сказали рідні часто звинувачують хвору людину, що вона не хоче себе лікувати, і вона не хоче бути здоровою. А чи справді людина повинна себе змушувати радіти життю? Чи нурвот розумієте про що я кажу? Я розумію? Ну я трошки вульгарно скажу. А, ну це приблизно так. Як пацієнту з ампутацією мені сказати, починає бігти? Ну чи чи там, допустим, з артрозами? Да, от у нього артрози в нього болять ноги, да ну хай, хай він починає і біжить. Ну він не може біжити, Його болить. Може стати на ноги. Депресія така ж сама морфологічна проблема, тільки вона не видна з допомогою сучасних методів дослідження, типу МРТ, УЗІ чи інших речей. Але це все-таки порушення роботи нейронів, то це є морфологічна проблема на мікрорівні. Тому нам треба відновити роботу нейронів. І тоді, відповідно, пацієнт зможе виконувати те, про що ви сказали. Якщо ми починаємо ну так, от тиснути психологічно на пацієнта, що візьми себе в руки. Так ну це приведе до, до ще більшого зниження самооцінки. Йому треба спочатку допомогти, і тоді, вже, коли вже він ну, більш-менш щось трошки може, ну, ми говоримо про все-таки помірно і важкий депресивний епізод, тоді ми вже можемо ставити йому завдання, тоді вже підключається психотерапевт, тоді вже може бути мова про якісь тренування. І більше того, я завжди своїм пацієнтам говорю, щоб вони фізично тренувалися. Тобто, ліки, да, на початку, але потім обов'язкові ті чи інші тренування. Тут ви от, так. От, от. А чи існує схильність до депресії? Чи є певна категорія людей? От такий темперамент у людини, можливо, виховання? Вона схильна до депресії. Питання дуже правильне, і відповідь так. Але схильність ця генетична. Такий колір шкіри ми не вибираємо. Чи там стат, чи щось інше. Так же само є ген переносчика серотоніна, тобто одного з цих медіаторів, він є довше є коротший. Так, от, люди, які мають короткий ген переносчика серотоніна, вони... Можуть мати депресивні епізоди, і навіть можуть мати ці депресивні епізоди протягом всього життя, тобто ну, вони будуть повторюватися. А, ну не, не, не тому, що вони якби, мусять їх мати, а після перенесених психотравм або інших чинників, які спровокували перший депресивний епізод. Тобто, спадкова схильність до депресії дійсно є, і ми це бачимо ну, у породичих пацієнтів, тобто в родині, все таки є, якби такі речі. Але це не стовідсотково. Тобто не значить, що якщо батьки мали депресію, обов'язково діти мусять мати депресію. Буде залежати від того, як вони живуть. Ну і наскільки вони все таки, так скажемо, чи спровокують цю депресію, я би так сказав. Наскільки довго тривало лікування від депресії? Від чого це залежить? Лікування депресії має відбуватися в термін від 3 до 9 місяців. Це якщо перший епізод, якщо повторні епізоди або важкий епізод, то рік і більше згідно сучасного протоколу. Механізм тут такий, що фактично ліки, які виліковують депресію, відносяться до групи антидепресантів, вони починають діяти через 14 днів, тобто вони не діють зразу, так? Ну і вони це різні механізми, ми механізми молекулярні не будемо розбирати, бо це надто довго. Вони починають діяти і вони відновлюють оцей недостаток медіаторів, тобто серотоніна, неродреналіна і дофаміна. І відповідно стан, ну пацієнт почуває себе так, як він був, тобто він виліковується. І тоді вже йому доступна і тренування, і якісь радості е фізичні, ну і в тому числі він вже може взяти себе в руки, тобто тоді, коли він вже може це зробити. А, тому лікування потрібно для того, таке тривале, щоб депресія не повернулася, бо фактично ефект ми маємо через півтора-два місяці. Тобто проходить півтора-два місяці лікування. Ну, результат, як правило, чудовий. Ну, якщо правильно підібране лікування, так, ну, пацієнт відчуває. Це, що ви запитали, дуже часто помилка. Вважається, до 80% роблять цю, пацієнтів роблять цю помилку. Вони полічилися місяць-два, ну там ну, до трьох. І перестали брати ліки. Чому? Бо в них все нормально. Ну і відповідно проходить якийсь період часу, і депресивний епізод повертається. Да, тоді вже вони розуміють свою помилку, і тоді вже вони, ну напевно, довіра до слів лікаря стає дещо більшою. Ну це тільки після того як вони зробили цю помилку. Але напевно цю повторну депресію має щось спровокувати. Вона не повертається сама собою. Буває по різному Є сезонна депресія. Вона повертається в зв'язку з певною порою року. Може бути, і ті чинники, які ви сказали, як, як правило, вони все таки є, тобто це має бути стрес. Ну і ті чи інші види стресу, наскільки вони значимі, викликають новий депресивний епізод. Ну, хоча далеко не завжди ми можемо знайти ну, частіше це в спадково зумовлених депресіях, депресіях, схильність до депресій, ми далеко не завжди можемо найти, ну, якби, звичайне побутове життя, як зазвичай, але тим не менше, от виникають от такі якби розгляд. А чи усвідомлюють от ваші пацієнти наявність депресії? Чи вони можуть сказати, що саме спровокувало у них депресію? Чи доводиться шукати джерело? Лікарю, треба шукати завжди це як детектив. А тут що треба сказати? А, самі симптоми депресії, як правило, пацієнт мучиться і терпить. Він вважає себе винним, що він не може з ними подолати, бо це ж входить в структуру хвороби. Е, ну, коли до депресії доєднується тривога, а як правило, так відбувається, то тоді вже пацієнт шукає або є больовий синдром, тоді вже пацієнт шукає допомоги, і тоді він попадає в поле зору лікаря. Небезпека є тоді, коли є, ну наприклад, там, суїцидальні думки, але немає вираженої тривоги, і тоді пацієнт може, ну на жаль, от. Закінчиться бідою. Е, тому тут е, пошук самої е, якби, тригера, пускової точки, ну він має якби значення, але все одно треба назначати лікування депресивного епізоду. Так, е, да, можливо, це треба врахувати е, ну, на подальше життя. Хоча деякі триги, такі пускові механізми ми можемо передбачити, можемо не, бувають різні обставини по життю, і тут пацієнт не може нічого змінити. А, пояснення це все-таки порушення роботи синапсів в, нейрон, ну, в головному мозку. Тобто інформація не передається так, як вона повинна передаватися, з одного нейрона на інший. І тоді виникає цей от епізод. Так. А, що його спровокувало? Ну, да, має значення, але коли він вже почався, то вже не грає ролі, що спровокувало. Треба брати і лічити. До речі, ви задали таке явище як тривога. Мені здається, це надзвичайно поширене явище, як серед молоді, так і серед старшого покоління. Чому воно виникає з чим воно зумовлене? І чи варто самостійно приймати заспокійливі, щоб ця тривога зникла? Тривога ну це якби базова емоція людини. І фактично, якщо ми візьмемо первісну людину, а як можу, можна було вижити без тривоги? І ті вартові, котрі були по периферії плем племені, вони мали мати високий степень тривоги. Це своєрідне шосте відчуття, інтуїція для того, щоб передбачити небезпеку, тому тривога це момент виживання. Є природні речі, котрих людина боїться і відчуває там і страх, і тривогу, напади страху. Ну, це страх висоти, страх води, якщо ти не вмієш плавати, страх пауків, змій, страх грязі, ну, тому що інакше ж можна загинути. Ну І це якби є певні моменти, які спадково зумовлені. Людина, котра не має тривоги, ну залазить на поїзд, його вбиває струмом і охоронять. Тому тривога потрібна, бо інакше ну, це є небезпечно. Не треба боятися, перебігати дорогу перед машиною, переїжджати перед поїздом. Це такі би, прості речі, які демонструють, що ну, тривога вона є необхідною емоцією. Вона не позитивна, але ви говорите про ту тривогу, котра завелика. яка да, завелика. Ну, це можуть бути напади страху. Тривога ну, або тривога. Відносно заспокійливих, помилка. Чому? Бо якщо почати приймати особливо транквілізатори, це приводить до того, що виникає до них звикання. Ну і відповідно тривога хронізується. Тому, Тривога теж повинна віддиференціюватися. Часто тут ну, є такий діагноз, якби, який виставляється сімейними лікарями на першому етапі при цих розладах змішаний тривожно-депресивний розлад. Тобто, що є і тривога, і депресія, тільки що переважає. Ну, але правда, тут друга, що ну, лікування дещо схоже. Тобто, тут теж назначаються ліки, котрі це лікують. Тривалість лікування теж має бути достатньою. Ну і нам треба не просто подолати тривогу, от як кажуть, тут і зараз, а так, щоб вона не поверталася. Тому це так, і психотерапевтична робота, ну і звичайно, це робота, яка називається біологічна терапія, тобто треба дати молекули, які допоможуть поміняти роботу нейронів. Це теж порушення роботи. Зараз дуже актуальне питання. Постковідна депресія. Чому вона виникає? Як з нею боротися? Чи варто звертатися до спеціаліста? Е, постковідна депресія в цьому ключі, що ми говоримо. Це ж є тригер, тобто пускова точка, яка запустила. Сам страх, ну чому, тому що ну звичайно, коли особливо, якщо пацієнт попав в стаціонар і він чує булькання кисневих концентраторів, чує як інші пацієнти, його сусіди задихаються. Ну, на жаль, може бачити і. Дальні випадки, то тут же розуміє, що життя воно досить таке ненадійна штука. Ну і це є тою пусковою точкою, яка і повинна запускати тривогу. Тобто у таких пацієнтів є порушення сну, у пацієнтів є тривога, є тілесні симптоми. Тому треба теж в такому випадку, якщо це. Ну, все-таки представляє уже порушення дієздатності, то треба назначати лікування. Але ковід тут є все таки тригером. Можливо, варто наголосити людям, що з ними все гаразд, тому що люди часто не усвідомлюють, що з ними відбувається. Від саме тому відбувається не часто, але все-таки бувають суїциди. Ну, суїциди це вже глибокий, виражен, глибокий депресивний епізод. Тобто ем, тут. Пояснення має значення для лікування тривоги дуже важливе. А коли ми ну, якби розбираємо всі ці симптоми. І пояснюємо пацієнту, ну по-перше, то що від, все таки від панічної атаки він там не може померти, і це в принципі по великому рахунку нічим не загрожує, тільки мішає жити. Ну звичайно, пацієнту стає легше, якщо грамотно це все пояснити. І треба пояснювати. Так а, якщо ну незначно виражені, можна даже там, да, можна попробувати там без лікування якийсь період часу, якщо це слабенькі розлади. А, ну не треба, щоб вони привикали до транквілізаторів, бо це буде хронізувати тему. так? Ну але якщо вже є ну, суїцид, суїцид це глибока степінь депресії, тривога не дає суїциду, тому що людина з тривогою боїться померти. Вона має страх смерті, тобто вона боїться померти, вона не хоче помирати. Ні, суїцид це ну, це все-таки глибока депресія. І чи можна на завершення як спеціалісти з великим досвідом розказати, чи існують повністю здорові психологічно люди, чи варто в собі копатися, аналізувати і в цьому напрямку розвиватися? Дуже гарне запитання. А моя відповідь наступна: а якщо людина не має пневмонії і все порядок з легенями, вона просто дихає, і їй не треба думати, як дихати. Так? Якщо вона має запалення легень, то вона думає, як дихати, і це їй мішає. Вибачте, банально, якщо людина має розлад кишківника, то вона шукає туалет, і їй треба думати, як цю функцію виконувати. Людина, котра психічно здорова, не має надто багато ну, думок, які мішають їй жити. Вона просто здорова, і вона просто вирішує ну, ті чи інші питання, які виникають по життю. Коли починається оця мислікрутка, тобто от, якби, ці думки, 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 і то, то це вже ну, в значній мірі. Певні проблеми психіатричного характера. Так, да, треба не так просто розібратися, ну, але це треба брати, розбиратися і лікувати. Так? Шукати в собі оці всі копатися. І, ну, чим, чим дальше будуть копатися, тим більше буде пластів і, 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 і тим більше загрузнеш, як в трясині. А що в такому разі робити? Звертатися в до спеціалістів? В такому разі, все-таки треба, якщо ви бачите, що вам це мішає жити. Тобто є порушення сну це перший, ну вірніше, достатньо серйозний симптом ну, вже психічних порушень. Чи це мішає вам працювати в тій чи іншій степені, ну то треба озвучити проблему. Можете взяти там, написати на листочку собі конкретно. Може бути такий якийсь невеличкий аналіз, так але далі треба з фахівцем вирішувати, що це конкретно, і тоді все-таки треба ставити діагноз, якщо це є. Якщо це ну, короткотривали, ну тоді да, тоді просто поговорити. Дякуємо дуже гарно за розмову. Бажаємо вам успіху. Ну а нашим глядачам. Бажаю тільки міцного здоров'я і пам'ятайте, що депресія це не хандра, це не пригнічений стан один-два тижні. Це клінічний діагноз, з яким потрібно звертатися до спеціаліста. Бережіть себе, і нехай усе буде добре. До зустрічі.